Загинув керівник львівських надзвичайників. На 57-му році із життя пішов Сергій Дмитровський. Причиною смерті стало онкологічне захворювання. Понад 40 років він присвятив порятунку людей. Починав на Тернопільщині у воєнізованій пожежній частині. У 2006-му йому присвоїли спеціальне звання генерал-майор Служби цивільного захисту. Має кілька орденів за заслуги. У 2015-му Сергій Дмитровський очолив Львівське обласне управління надзвичайних ситуацій. Він також за власною згодою входив до складу Львівського виконавчого комітету при міській раді. Прощання з Сергієм Дмитровським відбудеться цієї п'ятниці у будівлі головного управління ДСНС України у Львівській області з 10 до 13. Колектив телеканалу НТА висловлює щирі співчуття родині покійного.